Безпідставний вирок за надуманим звинуваченням. 5 діб адміністративного арешту присудив відомому в Криму адвокату Емілю Курбадінову так званий суд на окупованому півострові. Розгляд справи тривав 2 дні. І сьогодні адвоката і правозахисника визнали винним в буцімто пропаганді і демонстрації атрибутики і символіки, яка заборонена російським законом. Її окупаційне обвинувачення знайшло нібито на сторінці Курбадінова в соцмережі ще за 2013 рік. Торік адвокату за цей же допис, але в іншій соцмережі вже присуджували 10 діб адмінарешту. Подробиці абсурдного переслідування російських окупантів далі в сюжеті. Другий день суду над Емілем Курбадіновим. Слухання відбулося в відкритому режимі із фото та відеозйомками. Є і пропагандисти із каналу «Росія-24». Доводити безпідставність звинувачень беруться 7 адвокатів. Одразу 2 просять припинити провадження, бо Еміль Курбадінов вже відбував покарання рік тому за статтею, яку знову намагаються інкримінувати. Тоді він отримав 10 діб за те, що ВКонтакті опублікував допис з інформацією про мітинг Хізбут-Тахрір. Отже, адвокати впевнені, процес політично вмотивований. А Еміля Курбадінова відкрито переслідують співробітники ФСБ. Гражданин Шампазов, я утверждаю, что он участвовал в преследовании моего доверителя в ноябре 2018 года совместно с сотрудниками прокуратуры, когда предъявлял предостережение моему доверителю. Гражданин Шампазов на данный момент составил административный протокол в отношении моего доверителя. И данное видео еще раз показывает, что преследование моего доверителя является спланированной акцией. Цього разу Еміля Курбадінова звинувачують за той же допис у тому ж році, але у Фейсбуці. Тоді в Криму діяло українське законодавство, яке не містить подібних заборон. Адвокати наполягають – необхідна повторна, альтернативна експертиза символіки. Суд відмовляє і в цьому праві. Какое отношение имеет структура к Хизбут-Тахрир, пирамидальная ее основа, к флагам, которые имеют общий исламское значение? Это флаги ислама, не Хизбут-Тахрир. И так называемый специалист говорит об этом. И эта экспертиза противоречит другим его экспертизам по аналогичным делам. Про свою невинуватість заявив і сам Курбадінов. Я и мои представители, защитники в полной мере доказали абсолютную необоснованность данного административного материала. Ваша честь, свою вину я, конечно же, не признаю. Каких-либо действий, носящих экстремистский, террористический, иной общественно опасный характер, я никогда в жизни не совершал и совершать не намереваюсь. Я адвокат, действующий всегда в рамках закона. Это мой принцип, ваша честь. Під судом людно. Нахабність дій та звинувачень окупантів зрання знову збирає понад 100 кримських татар. Вони дуже розраховують на справедливий вирок. Адвокати з Курбадінових у перервах спілкуються з людьми. Этот процесс очередной раз показывает, каким образом проходят процессы в Крыму. Очередной раз показывают, для чего вообще возбуждаются такие дела и какие эксперты проводят это. Адвокати та їхній підзахисний не помилились. Суддя їх доводів не сприйняв і таки призначив 5 днів арешту. У них була одна мета – посадити в адміністративному порядку Еміля Курбадінова. І тільки те, що туди прийшли близько 200 людей вчора вночі, там було, я з ними спілкувався. Те, що сьогодні люди прийшли десятками, і справа отримала міжнародний резонанс. Про це говорили в різних столицях, про Еміля Курбадінова, про кримських татар, про Крим, про Україну. І вони обмежилися 5 добами арешту. Такий вирок – це намагання зламати адвокатів, відвернути їх від відстоювання прав, як кримсько-татарського народу, так і політв'язнів, підкреслює адвокат Микола Полозов. Российская власть абсолютно не переваривает тех адвокатов, которые заняты в политически мотивированных делах. Тем более занятых в политически мотивированных делах в оккупированном Крыму. Поэтому давление на адвокатов там, оно приобретает достаточно серьезные формы. Это своего рода месседж остальным адвокатам, которые будут заниматься этим делом, что будут последствия, неблагоприятные последствия. На підтримку свого правозахисника кримські татари під судом влаштували флешмоб, тримали в руках плакати «Ти – наш народний захисник». Акція пішла у соцмережі, долучився до неї і канал АТР, вимагаючи від окупантів прибрати руки від Еміля Курбадінова.
Мы, как телеканал, который с Крыма, который живет Крымом, очень тоже за это все переживаем. Мы присоединяемся к этому флешмобу, полностью поддерживаем его. Очень надеемся, что и другие, те, кто увидят нас, тоже присоединятся к этому флешмобу, и он получит широкое распространение. Вікторія Бойко, Заман, АТР.